Вітаю на обласному державному телеканалі. Сьогодні у програмі йтиметься про донорство. І свою правду про особливості циркуляції донорської крові в області, також про те, що сприяє і що заважає розвиткові донорського руху, розкажуть ті, хто безпосередньо до теми причетний. Якщо ви дивитесь цей ефір, запам'ятайте 617-107, це телефон для ваших запитань, телефонуйте, ми чекаємо, долучайтесь до розмови в студії. А почнемо ми із такої інформації. В Україні за показником минулого року заготовляється 9,1 мл крові на одну особу, тоді як Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що ця доза повинна становити не менше 15 мл. У США кожні 109 з тисячі осіб здають донорську кров, у Європі від 52 до 67, в Україні лише 18 осіб з тисячі здають кров. Статистика для України дуже показова, можемо сказати, не дуже втішна, але тепер будемо розбирати, що ж ми маємо насправді. Відтак представляю тих, хто причетний до теми і сьогодні в нашій студії. Представник постійної депутатської комісії Сумської обласної ради, голова постійної комісії, це Анна Валентинівна Богданова. Пані Анно, я вас вітаю. Яка, в принципі, знає відповіді на запитання, що таке програма розвитку донорства, чи є вона в області, чи немає. Якщо б вона діяла, то що б ми мали? І такі запитання сьогодні будуть їй адресовані. Наступна наша гостя – це Наталія Трофименко. Вона, власне, директор товариства «Сумський обласний центр служби крові». І така служба в нас одна, єдина, і саме вона забезпечує всю область, наскільки я розумію, правильно? Так. Препаратами крові і, власне, донорською кров'ю. Наш наступний гість Сергій Бутенко, він начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації, людина, яка, напевне, знає, які обсяги крові потрібні області і препаратів крові, що держава фінансує, що не фінансує, і скільки з цього загального обсягу закуповують громадяни за свої кошти. Ви володієте такою статистикою, Сергій Павлович? Представляю далі гостей. У нас представники Червоного Хреста. Це, власне, ті люди, до яких звертаються, коли і купити вже препарати крові, власне, ні, за що вони можуть допомогти, і ті, хто із волонтерами працює, і ті, хто, напевне, чи не щодня переймаються проблемою, як долучити донорів до загального донорського руху. Олександр Величко, волонтер, керівник громадської організації «Автомайдан Суми» і людина, яка має певну кількість кроводач. Я правильно зрозуміла, так, пане Олександре? Да. Наша наступна гостя Надія, вона волонтер Червоного Хреста, теж людина, яка є донором. Вітаю. І Ігор Шаповал, голова Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаю. Доброго. Отож, перше питання. Я вже навела статистику стосовно того, скільки заготовляється крові на одну особу у світі, скільки в Україні. Чи можна говорити про те, що оця різниця свідчить про катастрофічну ситуацію з донорством, ну, принаймні, на Сумщині? Сергію Павловичу, можете відповісти? Дякую за запитання. Ну, по-перше, ми все-таки в своїй роботі відштовхуємося від середньостатистичних українських показників. І якщо, як ви правильно відзначили, що в Україні це середньо на одну людину припадає близько 9 мл крові, то у нас на Сумщині цей показник сягає 4,9, ну, можна говорити, 5 мл на ще менший. Проте я хочу сказати, що тут не можна говорити про якусь катастрофу. Мова йде, розумієте, про донорство як забір крові, а ми, як медики, говоримо більше про ту кров, яка безпосередньо доходить до хворих і їм потрібна. От, власне, цей показник 5 мл на людину нам в області достатнім сьогодні є. Чому? Тому що от ми будемо сьогодні говорити про статус нашого обласного центру служби крові, про його сучасне обладнання, про його, скажімо, власність, яка була змінена свого часу. Будемо говорити про плюси і мінуси цього. Так ось, один з плюсів те, що сьогодні фактично не відбраковується заготовлена кров. Сьогодні та в службі обласній крові настільки, ну, скажімо, сучасна і модерна стоїть апаратура, яка чітко на етапі до здачі крові забираються аналізи. Якщо кров вже не придатна, вона просто не забирається. І таким чином немає відбраковки крові. У нас
на станції сьогодні є тільки та кров, яка, ну, скажімо, буде майже 100% придатна для використання. А якщо ми говоримо про 9 по всій Україні або 15 ВОЗ, це вся кров, яка береться, і та, яка доходить до, скажімо, того, кому вона потрібна, цей показник може бути хоч 20, але якщо кров неякісна, то безперечно, і це не є, скажімо, такий показник, який показує повністю картину. Тому на сьогодні 5 в області, абсолютно за результатами останніх років, це той показник, який покриває всі потреби в крові, препаратах і компонентах в області. Чому ж так гостро тоді стоїть питання про донорство? І чому про катастрофу, кажуть у ЗМІ, чому про нестачу крові постійно говорять і говорять про те, що кількість донорів в Україні постійно знижується? Ну, я хочу сказати, що, ну, по-перше, хочу сказати, що тема от служби крові, яка звучить останній рік, в тому числі і дещо заполітизована. Треба просто фахівцям сісти і пояснити і населенню, і тим, хто піднімає цю тему, скажімо, фахово в ній не розбираючись, тут треба розставити просто акценти. Зрозуміло, що для того, щоб забезпечити людей препаратами крові, це потрібні кошти. Це було так завжди. От раніше, до 2007 року, в державі діяла програма донорства, якою чітко були передбачені кошти, і держава на це виділяла засоби. Сьогодні, коли ми говоримо, з 2007 року державна програма не діє. Фактично, коштів, які би чітко на всіх цих етапах були розподілені для заготовлення крові, для виготовлення препаратів, сьогодні не вистачає. Тих резервів, які є сьогодні, вистачає для того, аби покрити частково потреби закладів охорони здоров'я. Тобто справа в ціні, я так розумію. Звичайно, чим більше донорів, тим дешевше препарати крові. Так, це правда. Тобто ми боремось за те, щоб здешевити препарати крові. Ну, і саме тому донорський рух настільки цікава тема, яка повинна... Це в тому числі, так. Якщо буде більше донорів, відповідно, буде більше крові, буде вона дешевше. По-друге, сьогодні управління охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я також прикладає до цього всіх зусиль, щоб кров була більш дешева. От, наприклад, є реагенти, які надзвичайно дорогі. Вони були розподілені між областями України, навіть не дивлячись на те, що не діє програма донорства, і от сьогодні ми вже два листа до Міністерства охорони здоров'я підписали з тим, щоб реагенти з Луганської та Донецької областей не використані, дали нам, на нашу станцію обласної служби крові, хоча, ну, є певні моменти співпраці, тому що сьогодні центр крові є лише 25% комунальною власністю, решта є приватною, і тому є певні обмеження в плані розповсюдження на цей центр державних програм. Проте сьогодні ми розподіляємо ці реагенти, вони приходять до нас, і відповідно станції не треба закуповувати їх, вони йдуть з державного бюджету, і таким чином йде здешевлення компонентів і препаратів крові. І ми це робимо. Хто ж тоді звертається до Червоного Хреста, коли грошей немає, нічого немає і хочуть, щоб допомогли безкоштовно? Хто до вас звертається? Звідки катастрофа, з якого боку? Це наші люди, які живуть в місті Суми і в Сумській області. Це ті люди, які лікуються в лікувальних закладах, де на той час бувають такі моменти, коли не вистачає компонентів крові для лікування. Скажемо, такий останній приклад – це Аня Заєць, якою ми піклувалися спільно з Центром служби крові і управлінням охорони здоров'я, де кількість компонентів, які потрібні для лікування, мала величезні цифри. Да? І ми розуміли, що за цим стоїть сотні донорів, які повинні прийти здати для того, щоб забезпечити її лікування. Зараз... Тобто, знову, ми говоримо про здешевлення, так? Не про те, що цих препаратів не вистачало саме для цієї людини, а про те, щоб вони були дешевшими цієї пацієнтки. Препарати є. Сьогодні станція обласна служба крові фактично робить всі компоненти і препарати крові. Але мова йде сьогодні тільки в ціні. Їм для того, щоб її зробити, це, безперечно, великі кошти. Зрозуміло. Розумієте? У нас є дзвінок для глядача. Давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Я би хотіла від душі поблагодарити Шаповала Игоря Викторовича за его отношение к работе. Для людей, которые совсем потеряли надежду, он помогает и дает им какую-то цель, надежду в жизни и помощь. Безвозмездную, добродушную. Также Карелину Наталью Владимировну. Эти люди очень ответственно относятся к своей работе. И потерявшие совсем смысл жизни пенсионеры старые, дети их, они очень благодарны, и я не в одном лице, а в лице еще людей многих, которые хотят поблагодарить их, высказываю
свою благодарность, я очень волнуюсь, потому что был тяжелый момент в моей жизни, эти люди помогли мне и поддержали в трудной ситуации. Ми вас зрозуміли, ми вам дуже вдячні за те, що ви зателефонували нам і подякували. Ми намагаємось зрозуміти, в чому проблема, чому донорів не так багато, і хочеться, щоб їх було більше. Ну, власне, і Ігор Вікторович, наскільки я зрозуміла, є донором, і пані Кареліна, наскільки я знаю, також вона здає кров. Давайте звернемось безпосередньо до волонтерів. Є у нас закон про донорство, наскільки я розумію, і відповідно цього закону є там певні пільги, є відшкодування там і так далі. Ви щось про це взагалі знаєте, чули, дізнавались, чи просто пішли, здали кров? Пане Олександр, давайте з вас почнемо. Перший раз я здав кров в 84-му году в армії ще. І що тоді я не задумувався, тому що тоді спасав товариша, який сильно був болен. Что на сегодняшний день меня меньше всего интересует и цена, и условия. Меня интересует только то, чтобы помочь человеку. Сколько кроводач уже в вашем списку? Ну, у меня порядка 45. 45-44, могу ошибиться. То есть вы уже почестный донор? Ну, да. Просто я, понимаете как, я на заводе «Фронт» заработал, сдавал. Там это было очень серьезно настроено. Потом был небольшой перерыв. И сейчас это для меня... опять актуально, и для меня это очень все понятно. Для таких, как я, людей, которые общаются каждый день, начиная с утра и заканчивая поздним вечером с ребятами, которые воюют, а я именно воюют, для меня это очень актуально, потому что я понимаю, что этим мы можем помочь им, создавая какой-то запас крови. Для таких людей, як ми, для волонтерів, це дуже-дуже найважливіше. Пані Надія, ви як прийшли в донорство? Так же, як і прийшла в Красний Крест. Випадково? Випадково, так. Не узнавала ні ніяких ні льготах, ні пільгах, ні там, скільки там я можу взяти відгулів на роботі. Навіть не знаю, якщо чесно, можу ли я там щось брати, чи не можу брати. Дело в тому, що зачастую, ну, зараз це і модно, і популярно допомагати комусь. І багато хочуть допомогти, але нічим. А от кров є у всіх, тому можна здати. І вже внесеш в лепту якусь, не обов'язково тільки ту. Ну, і залишаються діти, які болеють. Аня, которая болеет, и все суммы не знает, и по всем социальным СМИ, по всем сетям это все было оговорено. Осложнения после операции, после родов и так далее и тому подобное можно перечислять, куда это надо. И... Скажи, пожалуйста, таким світосприйняттям вы когось заразили вже из своих оточуючих? Да, у нас есть отряд швидкого реагування, які спільнодумці, які займаються цим постоянно, а также мы постоянно привлекаем внимание к себе, остальных молодых и не очень, в разных людей, начиная от предприятий, университеты, ПТУ, вот, чтобы люди тоже примыкали к нашему движению. Скажите, будь ласка, а кто владеет статистикой из тут присутних стосовно того, яка кількість донорів взагалі в Сумській області? Я вам скажу. Угу. От, користуючись нагодою, мені хотілося би подякувати всім донорам області, тому що позиція не тільки от громадянська активна, а взагалі варто відзначити таку статистику. В Україні сьогодні 93 заслужених донору, із них 20 – це із Сумщини. Уявіть, 25 областей, 93,20. Тобто це надзвичайно багато. І заслужених, почесних донорів у нас… На 14 збільшилось недавно. Вже збільшилось, да, ну, тобто уявіть. Сумщина, коли ми говоримо про проблему донорства… 27 Сумщина зараз має. Краще, мабуть, по показникам заслужених і почесних. Тому… Почесні, хто такий почесний, хто такий заслужений донор? Хто може прокоментувати, Анна Валентинівна? Почесний. Законодавчі норми. Ну, законодавчі сьогодні почесний донор – та людина, яка здала більше 40 кроводач дала. А заслужений донор – це та людина, яка дала більше 100 кроводач. Тобто від кількості кроводач… Що ці звання дають самим донорам? Почесний донор, заслужений донор? Ну, певно, пільги певні якісь. Ну, заслужений донор прирівнюється фактично до статусу, як заслужений артист, як заслужений лікар і так далі. Це надбавка до пенсії. А почесний – це 25% комунальні послуги йде, пільга і безкоштовний проїзд в громадському транспорті. А хто відшкодовує? Тільки місто Суми. Хто відшкодовує? Міська рада. Міська рада відшкодовує, а в області? В області такої програми немає, ми над цим працюємо, ми неодноразово звертались до місцевих
рад для того, щоб обратили внимание на донорів, але поки ці питання не вирішуються. Ну, ми сподіваємося, що найближчим часом все-таки ця ситуація може вирівнятися. І будуть... Адресуємо ці сподівання Анні Валентинівні. Да, Анна Валентинівна. Да. Тільки місто Суми сьогодні дає чи тільки чи діяла год. Взагалі така програма в області щодо підтримки донорського руху взагалі? Якщо так, то що нею було передбачено? Якщо ні, то чи планується щось подібне прийняти на рівні Сумської обласної ради? Дякую. Що стосується програми, я хочу сказати, що спливає вже п'ятирічний строк каденції нашої шостого скликання. За всі 5 років програма служби крові так прийнята і не була. Ще 5 років тому головний лікар на той час донорського центру Віктор Афанасійович Любчак, він пробивав створення, верніше, вже прийняття створеної програми, але це не знаходило у керівництво обласного управління охорони здоров'я на той час ані підтримки, ще й плюс і лобіювання. Але що я вам хочу сказати, все ж таки програма служби крові, вона потрібна поділятися. Одна програма – це програма підтримки донорства, а інша програма – це програма розвитку служби крові. Чому? Тому що в одній програмі це те, що ми вкладаємо в людей, а в другій програмі це те, що ми вкладаємо в технологічний процес. Це не може бути спільно, бо грошей в бюджеті, звісно, не вистачає. Наразі їх більше і не буде. Ми всі зрозуміли, що всі потреби, які зараз у нас першочергові, це ті потреби, що йдуть у нас на фронт. Це перше. Все, що стосується мирного життя, ми намагаємося забезпечити саме волонтерським рухом, тим, що допомогти одне одному, і це теж нормально. Підтримати донорів необхідно. Ось коли ми святкували черговий день донора, ще про одну пільгу було сказано. Це пільгове зубопротезування для почесних донорів. А це теж кошти. І щоб ці кошти знайти і ці кошти донести людям, це все бюджет. Тобто такий тягар покласти лише на обласний бюджет – це неможливо в сучасних умовах. І ми всі зрозуміємо, що економічного покращення, щоб наш бюджет виконувався і перевиконувався, найближчим часом нам не слід очікувати. І саме тому уряд минулого року було чітко прийнято, що будь-яка програма, яка буде прийматися, вона під собою повинна мати кошти. На сьогодні, щоб прийняти таку програму, яка буде не на 1 мільйон, або вже з цінами сьогоднішнього дня не на 0,1 мільйонів, такої можливості в Сумському обласному бюджеті, звичайно, нема. Ми можемо наприймати. Ми наприймали тих програм та гать-гати. Але виконання 17, 30, 40... Програма може передбачати підтримку, наприклад, певні кошти на пропаганду взагалі донорського руху. А саме програма підтримки донорства – це реальна програма, і яку можна було прийняти. І я так розумію, що депутати, які прийдуть після виборів у жовтні, вони саме цією проблемою можуть зайнятися. Чому? Тому що вже змінилась думка безпосередньо в суспільстві. Змінилася вона найкраще. Я теж є донором, і колектив майже всіх лікувальних закладів дуже активно з осені минулого року став безкоштовними донорами. Щотижня 8-10 людей з кожного лікувального закладу вони приїжджають, вони безкоштовно здають і теж не цікавляться ні пільгами, ні що там нам за це буде. Ні, ми просто знаємо, що ми робимо. Чому? Тому що іншого виходу здешевшення препаратів крові, які на сучасному науковому рівні виготовляє наш донорський центр, ми від них відмовитись не можемо. В цьому році відмовилася обласна доросла лікарня, але дитяча не може. Чому? Ми забезпечені компонентами крові виключно від кадрових донорів. Наші діти, онкохворі діти, новонароджені діти, вони забезпечені препаратами від кадрових донорів. Що таке кадровий донор? Це людина, яка свідомо відноситься до свого здоров'я. Постійно перебуває на обліку. Оце та людина,
препарати крові, з крові якої вони не нанесуть шкоди дитині. У нас є питання глядача, давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитати вас, я на русском языке буду говорити, зараз существует ли банк крові для малоимущих і пенсіонерів? Ще раз повторіть питання. Существует ли банк крові для малоимущих і пенсіонерів? Дякуємо. Ви відповідаєте? Да, я відповім. Дійсно, вже 2 роки в нас функціонує такий банк, який ми створили, ще був Любчак Віктор Афанасьович. Зараз ми переглянули відносини з керівництвом, новим керівництвом Центру служби крові. Завдання цього банку – все-таки заготівля компонентів для тих випадків, коли люди дійсно не мають можливості оплатити їх, а і при лікуванні, коли таких компонентів не вистачає. Бувають такі випадки, то за рахунок… У таких випадках куди звертатися? Вони звертаються до Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Холодногорська 41, де ми розглядаємо відповідні їхні заяви і направлення від лікарів лікувальних закладів, і тоді приймаємо рішення. І завдяки цьому надаємо допомогу, в залежності, скільки, кому і що потрібно. І всі дороги ведуть до вас, до єдиного центру служби крові в Сумській області, який на 75% є приватним, на 25% належить Сумській обласній раді. Діяльність достатньо на цікавих засадах, особливо, якщо порівнювати із іншими областями, де такого немає, ми унікальні у цьому випадку. І за це ви часто піддаєтесь атакам антипропаганди, я б сказала. Плюси і мінуси того, що ви на 75% приватні. Ваш погляд і потім погляд наших гостей на це. Центр служби крові создан для обеспечения лечебных учреждений области компонентами донорской крови. Это записано у нас в уставе. На сегодняшний день ежемесячно к нам приходит 4000 доноров. В электронной базе у нас более 20000 доноров на сегодняшний день, и 7000 из них – это кадровые доноры. Но, к сожалению, из 4000 доноров, которые приходят к нам, всего 16% – это бесплатные доноры. И то из них еще львиная доля – это доноры завода Фрунзе, доноры Химпрома, доноры больниц. То есть обычные люди у нас приходят сейчас, сдают кровь платно. Ну, наверное, это связано с тяжелой экономической ситуацией в стране. Оплачується ваша приватна структура? Да. Я уточню, щоб люди розуміли, це не платне, це люди, які отримують компенсацію по закону. Компенсацію по закону за здану кров. Ніхто сьогодні не встановив, скільки стоїть кров. Но законодательно сегодня человек, который сдает кровь, он под государство может получить компенсацию в виде денежных средств, да, или не получать то, что мы сегодня говорим, безоплатно. То есть вот это надо четко разграничить. Платных доноров у нас нет. То есть есть люди, которые получают компенсацию. Центр у нас на самом деле оснащен самым современным оборудованием. И это плюсы приватности. Да, это как раз благодаря тому, что 75% уставного капитала принадлежит ЧАО «Биофарма». Это Киевский фармакологический завод. Они нам, скажем, и заработную плату, и коммунальное освещение, и выплата донорам, и покупка комплектующих и реагентов – это все финансируется біофармою. Те, з чим зараз великі проблеми в інших областях, да, я так розумію. Да. І з фінансуванням. Да. Мінуси, самі ви, які мінуси вбачаєте в тому, що у вас ось така форма власності? Я мінусів не бачу взагалі, крім того, що у нас на самом деле з Нового року дійсно розвернулася в пресі кампанія по, ну, це на совісті того чоловіка, який ту кампанію розвернув. То, что есть сейчас, это у нас очень снизились доноры, которые приходят. Для тех, кто не в курсе, для тех, кто не знает, ситуация выглядела так. Для, начебто, для воинов АТО, для пораненных в АТО, собиралась кровь у донорском центре крови. Людей дуже багато цю кров здавало, але в АТО ця кров не потрапляла. Так була подана інформація. Тобто ви на цьому просто заробляли. Тепер дайте відповідь на це. Починаючи з июля 2014 року по январь
к нам в центр обращались волонтеры или просто желающие помочь воинам, которые у нас сейчас воюют, сдать для них бесплатно кровь. На тот момент не было никаких правовых взаимоотношений между передачей компонентов крови в другие области. То есть мы формировали банк крови, мы никому не отказывали. Мы вели в отдельном реестре учет каждого донора и количество донаций. И занимались поиском все это время, куда бы мы могли отправить эти компоненты. В Сумской области раненые не лечатся. Они лечатся в Киеве, в Харькове, в Днепропетровске, в Запорожье. После Нового года премьер-министр Яценюк своим решением разрешил передачу донорской крови компонентов между другими областями. Мы сразу начали искать медицинское учреждение, которое лечит раненых и куда мы могли бы отправить собранные компоненты. Разослали мы письма в 5 таких госпиталей, и откликнулся Киевский пограничный госпиталь. 2 отправки мы туда делали совместно с Красным Крестом. Собрано было у нас компонентов крови на 70 тысяч, отправили на 80. То есть мы отправили даже больше, чем собрали во время той акции, если так ее можно назвать. А теперь повертаючись до первого питання. Плюсы и минусы того, что у нас центр службы крови все ж таки на 75% приватный. Сергей Павлович. Ваш погляд на це? Безумовно, є позитив. Треба так розуміти, що працює обласний центр служби крові. Ви можете порівнювати з іншими областями. Ви буваєте і там, буваєте і за кордоном. І можете порівняти, як працюємо ми, як працюють люди поза межами нашої області. Порівняйте, будь ласка. По-перше, умови і для донорів, які приходять, і для роботи персоналу, і те дороговартісне обладнання, яке є на станції. У нас в інших областях України, де ці заклади комунальні, на жаль, вони не можуть похвалитися цим. Сьогодні у нас між закладами охорони здоров'я заключені договори на те, що з тим, що центр служби крові постачає цю кров закладам, відповідно, заклади за це зі своїх бюджетів відшкодовують кошти. І от хочу знову-таки повернутися, що сьогодні медицина в області забезпечена на 38%. Так ж і компонентів крові нам не вистачає, десь на 40% ми можемо закупити від потреби. Решту – це ті люди, яким в лікарнях пропонують, якщо немає вже коштів або немає тих чи інших компонентів, тоді пропонують, підкреслюю, а не продають в лікарнях. Пропонують звернутися в обласний центр служби крові і придбати там ці компоненти. І це сьогодні у нас відбувається. Хочу сказати, що нещодавно у нас відбулася така спільна нарада і управління, і Червоного Хреста, і служби крові з тим, щоб вияснити потребу, підрахувати за останні 3 роки, скільки звернулося пацієнтів, які купили препарати або компоненти крові за власні кошти, з тим, щоб чітко бачити цю суму. Ми зараз так підрахували, близько 500 тисяч. Так? Це люди, які купили за власні кошти, з тим, щоб задіяти, можливо, інші благодійні організації, щоб покрити. От він 3 роки йде постійно десь 500 тисяч. Це те, що люди закуповують, те, що не вистачає, не дає держава. І сьогодні ми шукаємо разом ці шляхи, щоб ці кошти десь винайти і 100% хворі були забезпечені, скажімо, не купували самі. Плюси в тому, що гарне обладнання, гарні умови. Плюс в тому, що немає браку крові, як я вже сказав. Якщо, вибачте, є такі центри, де фактично кров просто виливають, утилізують, то у нас це 0,0 якийсь відсоток. В принципі, це один з плюсів. Мінус в чому? Основний для нас, як комунальних установ, як управління охорони здоров'я, навіть якби діяла державна програма, розумієте, для комунальних установ вона була по одному, а для приватних це зовсім інший підхід. Тому в цих міжбюджетних відносинах виникають труднощі. Оце сьогодні мінус. Якщо говорити, чи забезпечує наша сумська станція обласна область препаратами, компонентами крові. От ми також рахували, проводили вже не одну нараду, забезпечують повністю, тільки що треба, оцю на 500 тисяч докуповують самі пацієнти. Якщо ми знайдемо ці кошти,
А це не такі великі кошти, то у нас в наступному році може і не виникати взагалі проблем з тим, що ну, людині треба йти і віддавати власні кошти. Це можливо і з бюджетом обласним, 500 тисяч для обласного бюджету – це не такі значні кошти. Анна Валентинівна, ваша думка стосовно плюсів і мінусів? Оцього співвідношення 75-25%. Я абсолютно згодна з Сергієм Павловичем, не буду і навіть забирати час. Дійсно, проблема тільки одна. Те, щоб ми могли передати за рахунок бюджетних програм комунальному закладу 100%, на жаль, передати донорському центру у тому вигляді юридичному, як він є, це завжди дуже велика проблема. Але і цю проблему нормальні люди нормально рішають. Ми отримали з державного бюджету ті ж системи для виготовлення контейнери. Ми розуміли, ми не можемо передати за законом, але ми зробили за законом такі ж договір на відповідальне зберігання. І наші люди, наші діти, ті 2,5 тисячі вже ніхто не платить. Тобто вихід є, якщо його шукати. А якщо нічого не робити, то нічого не буде. От ці кошти, за які зараз казав Сергій Павлович, їх можна покрити, але левова частка – це буде якраз розвиток безкоштовного донорства. Якщо люди будуть свідомо йти на те, щоб здавати безкоштовну кров, ціна на препарати знизиться, і того об'єму фінансування, що надається в рамках бюджету кожному лікувальному закладу, вистачить. От і все. Що для цього треба зробити? Ой, треба багато роботи. Ну, ви ж залучаєте волонтерів, це ж ваша справа. Також, в чому я вбачаю плюси і мінуси. Ну, по-перше, плюси – це що безпека. Сьогодні важливе значення має це рівень забезпечення безпеки тих компонентів крові, які переливаються людям. Зачасту сьогодні кількість інфекцій, якими може захворіти людина при переливанні, збільшується. Це раз. Друге, для одних може плюси, для других мінус, але я бачу плюс те, що донорський центр сьогодні реально показав, частна структура показала, скільки сьогодні коштує заготовка одного літра компонентів, незалежно там. Це раз. І ми тоді, враховуючи цю цифру, можемо розуміти, скільки ж тоді державних коштів можна витрачати і чи є сьогодні сенс витрачати державні кошти, а можливо, навіть перерахувати і з меншою кількістю затрат державних коштів закуповувати дійсно по програмі ті самі компоненти. А мінус для людей є ті, що сьогодні не згодні показувати, скільки йде затрат на час. Як Сергій Павлович сказав, сьогодні по Україні десь скільки? Приблизно до 50%, мабуть, я точно не пам'ятаю цифри, що кров, яку заготовлюються, її виливають, тому що вона непридатна. А це все кошти, які втрачає держава. Тому розвиток – це добре, коли частна структура. І дійсно, от 5 років ми завжди хотіли знайти десь ту золоту середину, де можна співпрацювати між бюджетом і частною структурою. Багато було дискусій і багато було суперечок, але сьогодні сподіваємося, що ми от після того наради, яку ми проводили, дійсно знайдемо це все точки соприкосновення, як кажуть, і ми будемо розуміти, що нам потрібно, як це треба зробити, скільки нам потрібно, і закривати ті проблеми, які сьогодні виникають на ті 500 тисяч, що є. Але це приватна установа, вона на цьому заробляє гроші, апріорі вона на цьому заробляє гроші, правильно? А тут безоплатне донорство. Як людей, скажімо так, психологічно налаштувати на те, що вони приходять, просто здають кров, а певна структура на цьому заробляє гроші? Як змінити психологію потенційного донора? Ну, скажімо, та структура, яка заробляє кошти, вона їх і вкладає в розвиток. Тому що створити такі центри і тримати його на певному рівні, не вкладаючи, це одне. По-друге, ця структура платить налоги. Немалі налоги сьогодні скільки? Десь 3 мільйони. Приблизно 3 мільйони вноситься в місцевий бюджет налогів. Раз. Державна структура такі налоги не платить. Тому я ще раз говорю, що потрібно сьогодні поміняти нашу ментальність в підході до цих питань. То, що є безкоштовним донорством, безоплатним, то це порив людей, які приходять, здають кров. Але кожна кров сьогодні потребує переробки для того, щоб вона дійшла до компонента, який сьогодні безпечно вливається людині, яка лікується.
Тобто ми все одно маємо ту частину, яка зараз в державних структурах, її ніхто не бачить, але вона все одно є затратною частиною. Тому ми розгранюємо ці два поняття. Перше – це люди, які приходять, здають кров. І друге – це та затратна, ще раз повторюсь, частина, яка йде на переробку до того, щоб компонент готовий у вигляді вже мог застосовуватись в лікувальних закладах. А тепер давайте запитаємо безпосередньо у тих, хто є донорами, хто сьогодні представляє донорський рух, що треба для того і що можливо виробити для того, щоб ваші друзі, знайомі пішли просто здали кров. Страшно це чи не страшно? Важко, тяжко, можливо, болить щось після цього і так далі. Чесно, то от як для мене і для многих моїх друзів, частне, нечастне, ми не бачимо здесь ні проблеми, ні різниці. Дійсно, коли я прихожу на станції переливання, я вспоминаю, що було раніше, що зараз, це земля і небо. Це прогрес, це треба признати, це краще, це якісніше. Это не то, что я говорю когда-то там, сидя как-то там. И здесь отличные условия, комфортные. Все, нема питань. Плохо то, что, конечно, он один. Это я вижу минус, что он один. Это второе, это то, что когда приходят люди сдавать безвозмездно кровь, мы стоим в одной очереди. Да, бывает, благодаря товарищу Шаповалу, как-то через одного как-то. Но я прекрасно знаю это золотое правило, что у доноров нету типа чужих своих, все в одной очереди. Это не мне рассказывать, все это знают. Но тем не менее, немножко ком горлу подходит, когда ты вырываешь какой-то момент, чтобы безвозмездно помочь, и ты стоишь в этой же очереди. Это не только мне, это обидно и многим таким людям, которые... Ну, в притул подошли до питания центров забора крови. Да, да, да. Тобто, это проблема. Можно только у вас сделать, или десь второе, еще? Это я вам скажу, что ломаного гроша все это не будет стоить, если вот на своем примере скажу о безвозмездной сдаче. Для меня важно было это честное имя. Это человек или организация, в которой я уверен. Вот он для меня был как раз тот человек, это имя. Потому что я не по фамилии его судю, а по его действиям. Вот я посмотрел, все, мне все стало понятно. Точно так же я все своим друзьям рассказал. Пошла цепная реакция. Поверьте мне, это самое-самое-самое важное. Когда я знаю этого человека, меня кто-то знает, все. Я сказал, мы идем сдавать, и пацаны, ребята, все пошли как один. Это очень здорово, потому что нас объединяют какие-то общие темы, и если надо сдать кровь, то главное была доверие. Была цепная реакция после антипропаганды, когда обвинили ту же службу крови в том, что она ничего не отправляет на АТО, вы кровь сдавали. Да. Ответная, да. Ответная реакция, опять же, ваших друзей и знакомых. Обязательно, конечно. Я вам скажу, что очень много людей, которые с недоверием относятся, вот всего своего рода, вот люди считают, что вот я сдал, достаточно, поверьте мне, одной информации о том, что человек пришел и ему отказали, очень тяжело потом будет доказать, что это не разобрались, кто-то неправильно сделал. Это потом надо будет сглаживать эти острые углы очень-очень долго. И действительно была такая реакция, когда люди... Вот, даже не проверяя эту информацию, но пошла такая слух, что кровь не попадает бойцам, это очень сложно потом доказать обратное. Поэтому я думаю, что и станции переливания крови, неважно, частная она или государственная, надо больше все-таки показывать своими действиями о том, что звучит на телевидении, везде, неважно, там, что вот мы сделали... Да, то, вообще нет, ты же выявилась причастной. Да, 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 совершенно верно. Да, что мы вот сделали, вот оно, пожалуйста, все, поверьте мне, люди потянутся. Людей у нас очень много хороших, нормальных людей, их большинство. Як з'ясувало, що говорити про те, що пораненим в АТО потрібна кров, це виявляється реклама служби крові, якої ми не давали, в принципі, ніякої реклами в нас не було, але тим не менше. Відповідайте. Я би хотіла сказати всім сумчанам, донори, які у нас здають кров або плазму безплатно, вони всі у нас учитуються в режимі кожного дня віддільно. І їхнє здане кровь или плазма, идет исключительно на удешевление стоимости препаратов. На другие цели мы не используем кровь или плазму доноров, которые пришли бесплатно.
Это можно прийти, проверить, посмотреть. У нас есть вся статистика, все это ведется у нас все прозрачно абсолютно. Анна Валентинівна, серед депутатів обговорювала взагалі ця ситуація навколо служби крові і навколо цього всього? Звичайно, ця ситуація, вона обговорювалася і в сесійній залі неодноразово, і в кулуарах обласної ради. Я, дивлячись в камеру, хочу сказати, люди добрі, піар – це дуже хорошо. Прагнення бути і не один, і не два терміни депутатом – теж дуже добре. Але у нас тоді в державі буде все хорошо, коли брехати закінчимо. Тому брехати і займатися непрофесійно чимсь не треба у нас. Давайте хай кожен займається своїм ділом і залишимо брехню позаду. Дякую. А тепер стосовно зауваження від того, хто кров здає дуже часто, стосовно того, що черги. Черги, і це єдиний центр, де можна здати кров. На сьогоднішній день у нас дійсно наших мощностей не вистачає обслужити поток донорів, які ежедневно приходять на станцію. Но 2 місяці назад ми почали реконструкцію здання. У нас будет теперь на втором этаже большая операционная, там, где будет почти 40 кресел, а сейчас их всего 20. Когда мы в октябре закончим реконструкцию, мы пригласим всех, мы сделаем торжественное открытие, проведем экскурсию, и уверяю вас, донорам будет у нас комфортно, безопасно, и они не будут тратить на донацию больше 1,5 часов. І хотілося б поговорити ще про такі. От ми зараз говоримо в основному про обласний центр, а є у нас ще райони, і там здати кров ще складніше. Я правильно розумію чи ні, пан Сергій Павлович? Хочу сказати, що взагалі служба крові в області у нас представлена як центром обласним служби крові, так у нас ще працює 7 трансфузіологічних відділень в районних лікарнях. В деяких з них йде забір крові. Також туди приходять донори. Цей відсоток незначний. Проте, наскільки мені відомо, цю проблему знає і керівництво обласного центру служби крові. І вони вже найближчими, я так розумію, місяцями планують зробити такі пересувні станції забору крові. Це будуть такі спеціальні автобуси, машини обладнані, які будуть їздити в райони, про це буде сповіщатися. І донори, які бажають здати кров, це зможуть зробити. Сьогодні та кров, яка береться, знову ж таки, ну, наприклад, там ромни, шостка, вона все рівно доправляється, її зразки сюди, в обласний центр служби крові для тестування. І тільки після того, коли проходить тестування тут, дається результат або позитивний, або негативний, вона там використовується. Тому, коли ми сьогодні говоримо про донорство, про його розвиток, то ну, моє бачення таке, що в Сумах, в місті Суми, доволі в нас непогано. У нас свідомі люди, вони хочуть допомогти. І донорство в Сумах, воно не на найгіршому, скажімо, рівні, ніж в інших обласних центрах. Проте в районах цей показник низький. І я думаю, що нам всім, і в тому числі службі крові, треба попрацювати в районах з цим питанням. Ну і тепер безпосередньо до Наді ще одне запитання. Ми про вас не забули абсолютно. І про ті питання, які ставили безпосередньо донорам. Чи страшно здавати кров взагалі? Чи не було думок стосовно того, мене чимось заразять? Ну і так далі. Не було. Что треба знати донору, коли він іде здавати кров? Если человек идет первый раз сдавать кровь, нужно знать, что нужно с собой брать, кроме паспорта, еще идентификационный код. Потому что за ним я тоже бегала. Вот, потому что, да, вот это об этом многие не знают. Надо спрашивать, но надо же спрашивать, зная, что спрашивать. Это только в случае, когда відшкодовують? Почему? Нет. Когда ты вообще первый раз в своей жизни идешь сдавать кровь, то надо помнить, что нужно еще брать с собой идентификационный код. Вот. А так, в принципе, страшно не было. И вот когда сказали, даже не то, что мы сказали, а вот Игорь Викторович сказал, что вот не хотели бы вы, товарищи волонтеры Красного Креста, сдать кровь. Ну вот у нас на следующий день была патруль на целый день, ну вот все пошли, хотели. А ведь патрулювали в службе крови. Если добавить, то сдавать кровь даже полезно. Это врачи. Да, так, кстати, тоже говорят. Это сейчас мы до лікарів якраз звернемся. Розкажіть, будь ласка, корисно чи не корисно здавати кров? Взагалі, що це за процедура? Як до неї готуватись? Хто може стати донором? І так далі.
Донором може стати будь-яка здорова людина, якій виповнилося 18 років. Коли ви вирішили, що ви здасте кров, вам треба прийти до центру донорської служби, або тут, або будь-де. Дійсно, мати із собою документи, які засвідчують вашу особистість. Ідентифікаційний код теж треба з собою брати. Чому? Ми кажемо про безкоштовних донорів, але ж всі ми отримуємо компенсацію за обід. Обіди зараз не даються, там щось у нас було чи 28 гривень, вже 48 гривень. А щоб вони відчиталися, куди вони поділи ці гроші, потрібен ідентифікаційний код, який навіть безкоштовний донор повинен пред'явити. Ви пройдете огляд і здасте спочатку кров. Кров із пальця ми здали. Завдяки їх апаратурі зразу ж определяється рівень гемоглобіну, гематокрит, определяється рівень еритроцитів тут, прямо не відходячи від столу. На сьогоднішній день 22 віда клінічних аналізів зразу. 22 віда клінічних аналізів зразу. І ми переходимо в кабінет, де приймає терапевт. Терапевт задає певні питання, там чи курили, чи пили, коли, що і як. Треба відповідати чесно, адже від цього залежить як ваше здоров'я, так і здоров'я тих, кому ви будете датувати кров. Після огляду, вимірювання артеріального тиску, вас направляють, якщо лікар дає добро, до вітальні. Дуже хороша вітальня, там вам запропонують... Це все про власний досвід розповідаєте. Ну, звичайно, я ж туди кажу, як донор. Нальють чаю, поп'ємо чаю, щось там, пару анекдотів ще ж розкажемо, і заходимо в операційну залу. В операційній залі зараз у нас знаходяться такі дуже приємні, зручні крісла. Ну, як на плазму, ну, це займає десь близько... Да, десь близько часу. Лягли там, яка рука у вас унітація, аж, мабуть, все. Підключили мене до системи, все. Я можу читати книжку, як нема у вас вашої книжки, вам запропонують любовні романи, які там є у сестричок під столом або ще що. Ну, а телевізор от... Буде. Да, якби ще буде, був плазма. Телевізор, так ще буде. Було б краще. Да. Після кровоздачі у вас поцікавляться і в той час, як вона проходить, як ви себе почуваєте, як відчуття там, де стоїть голка, чи не потрібно вам, що, чи не нудить, чи не крутить. Все це цікавиться та сестра, яка знаходиться. Все після відключення вас від апарату. Вам зроблять давлячу пов'язку на те місце, де був прокол голкою, і вам подякують. Все. Якщо ви отримали повідомлення на свій телефон, станція телефонує, якщо потрібна зараз третя група, і мені, і вам, мабуть, дзвонять на телефон, чи можете ви, Ганна Валентинівна, завтра підійти, потрібна третя група, все, ми підходимо, здаємо, і все це нормально. Ну, а і гроші в касі забрати. Це навіть шкодування обіду. Але є три види донорів, я так розумію. Правильно, треба ще нагадати нашим глядачам про те, що це ті, хто здає кров для певного пацієнта. Це перший вид. Донори родичів. Другий – це ті, хто на фінансовій основі приходить здавати кров. Отримує компенсацію. Да. І третій – це ті, хто безоплатні, просто от волонтери. Порив душі. Чим вони всі відрізняються, тобто, ну, на яких засадах? Можливо, це три окремих черги, в яких вам доводиться вистоювати, чи, можливо, це якісь документи певні треба для того чи для того. Тобто, чим вони відрізняються між собою? Нічим це не відрізняється. Человек должен быть здоров, не должно быть никаких наколок, особенно молодежи это касается. И самое главное, пожалуйста, правильно и правдиво говорите о том, как вы себя чувствуете. У нас бывают случаи, донор, да, я здоров, ну, нужны деньги студенту, нужны деньги, доехать домой на какие-то еще цели, да, я здоров. А потом и так его плазма или кровь отбраковывается. І утилізується. Оскільки ви приватна установа, відшкодовуються ці гроші із ваших фінансів? Да. Сергій Павлович, ви донор? Ні. А чому? Ну, мабуть, із-за того, що не вистачає часу.
Тобто хоча вам вихідного на роботі сказати, не дають, щоб ви пішли кров здавати? Я здавав кров два рази в своєму житті, теж будучи студентом медичного інституту Сумського державного університету. Але тоді ми здавали кров, як мабуть і всі підлітки, з тим, щоб мати відгул, кудись поїхати, в подорож, там, щоб додатково п'ятницю взяти. Це було, а потім так сталося, що я був в різних місцях, і тому не вдавалося постійно ходити в одне місце. Хоча от зараз більше з цим щільно працюю, і тому мене це зацікавлює. Сергій Павлович, давайте організуємо зараз донорський день, запросимо обласну державну адміністрацію до участі, покажемо, я як готовий сьогодні. Всі мають на відпрацьовувати. Я вам скажу, як лічення поповнення банку крові. Проводяться будь-які заходи, чи там діагностика гепатиту С, там популяризація цього, чи я завжди перший підставляю руку. Це, тому якщо це треба показати приклад, я статус готовий. Статус зобов'язує. І у нас залишається буквально півтори хвилини до завершення ефіру. Я б хотіла надати слово ще пану Олександру, що найголовніше має знати донор і що він має усвідомлювати, йдучи здавати кров. Ну, как для меня, это, знаете, это помощь. Это помощь, и каждый человек, когда идет сдавать кровь, он должен понимать, что точно в такой ситуации, как кто-то, может оказаться и он. И вот тогда оно проще, тогда оно легче, потому что сегодня ты поможешь, завтра тебе помогут. Все. И человек, он же все равно, знаете, как-то он все равно он за себя думает, да, он думает о близких. Но тогда оно будет, наверное, правильнее. Подумай о других і тебе, а тебе теж подумай. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадую, що ми говорили про донорство і про те, за яких умов може бути на Сумщині розвиток донорства. І пан Олександр нам сказав, що сьогодні ти допомагаєш комусь, завтра допомагають тобі. На все добре, до наступної зустрічі.